Пане Сергію, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Ваше село знаходиться безпосередньо в зоні бойових дій, на межі, на нулі. Як виживаєте? Так, дійсно, наше село знаходиться на нульовій зоні. Кожного дня йдуть обстріли. Ворог гатить з градів, з ураганів, з мінометів, танки. Періодично обстрілюють фосфором, залітають літаки. Зруйнована школа наша, будинок культури, магазини, сільська рада, в якій знаходиться бібліотека, амбулаторія, старостат. Близько 80% приватного сектору зруйновано. Відсотків 30% зруйновано так, що не підлежать восстановленню. Але село тримається, всі вірять в перемогу і в Збройні сили України. А з урахуванням того, що такий великий відсоток знищено домівок, чи є населення, яке залишається і не хоче виїжджати? Так. З початку війни у нас було кількість населення 851 особа, на сьогоднішній день залишилось 108 чоловік. Причин багато, чому не хочуть виїжджати. В основному залишилися пенсіонери, які не хочуть покидати свої домівки, не хочуть бросати свої господарства. Чи є діти? Дітей нема, всіх вивезли. Допомогли евакуювати, так? Що допомагали, що люди самі від'їжджали. Взагалі, чи була масова евакуація і чи тим, хто зараз залишається, також пропонуєте виїжджати? Евакуація була постійно, особливо на початку, десь місяці 3-4, може 5. Громада своїм транспортом вивозила як і до Запоріжжя, так і знайшли пансіонати в Івано-Франківську, пенсіонерів туди відправляли. В принципі, з тих, що залишилися, особо люди не хочуть від'їжджати. А де люди живуть, якщо зруйновані домівки? Переселяються до родичів і дружно живуть з родичами. Чи допомагаєте будівельними матеріалами, якщо там, де ще можна, скажімо так, підлатати, де вціліли домівки, їх дійсно консервувати до зими, аби там можна було перебувати? Буквально сьогодні прийшла партія ОСБ та гідробар'єрів, брезентів, подали заявочки, завтра буду їхати розвозити населенню матеріали. Попри те, що люди виїжджають, 108 осіб лишилося, чи є випадки, коли повертаються до села? Є, ну це одиниці, всі скучають за домом, ну там пару випадків може є. Основна причина, чому повертається? Скучають за рідним домом. Більше так, ну, я не бачу причин. Хоча там небезпечно. Чи маєте змогу відстежувати або, можливо, перебувати на зв'язку з тими, хто виїхав? Чи люди знайшли, де проживати? Чи мають роботу, працевлаштовані? Ну, більшість наших односельчан виїхало в місто Запоріжжя. Багато хто працевлаштувався, хто знімає квартиру, хто в гуртожитках живе. В принципі, всі в теплі. І роботу мають? Є такі, що знайшли роботу. Що з комунікаціями в селі? Чи є електроенергія, газ, вода? По електроенергії у нас перші місяці два ми разом з працівниками РЕМу відновлювали, наскільки могли, після кожного обстрілу електроенергії. Ну, після масових обстрілів території було дуже багато ліній пошкоджено, опор, тобто півроку електроенергії вже немає. По газу десь в кінці квітня було розбито наше ГРП. Ну, ми вийшли із ситуації, у кожного домогосподарства є балони газові, і по мірі необхідності я їду до Запоріжжя, заправляю і доставляю їх людям. Водозабезпечення? Водозабезпечення. Два рази на тиждень ми качаємо воду у водогін за допомогою генератора.
Тобто люди можуть і мають куди підходити, і де набирати, так? Вдома в крані біжить вода. Ага, тобто забезпечити повністю? Так, так. Ну, тільки два рази на тиждень. Ну, але можуть зробити запаси. Можуть, так, да, роблять запаси, так. Да. Електроенергію також компенсуєте за рахунок роботи генераторів? Ну, воно так секторально, можна сказати, у людей є генератори, і вони ходять до сусідів, заряджають телефони. Тобто так виходять із ситуації. Зі зв'язком є проблеми? Чи взагалі є зв'язок? Можливо, інтернет навіть? Інтернету зовсім немає. Зв'язок є, але дуже часто він пропадає зовсім. Тобто раз на декілька днів може бути, так? Да, так воно десь і є. А як, власне, з підготовкою до зими? Тому що вже холодно. Чим люди будуть обігріватися? Ну, на сьогоднішній день нам допомогу пообіцяла організація Червоного Хреста у розмірі 16 тисяч гривень на придбання паливних матеріалів. Ми всі документи подали, чекаємо на результат. На наступному тижні, дякуючи волонтерам, міська рада передасть нам на село буржуйки. Хто їх буде встановлювати в підвалах, щоб пережити обстріли, в кого немає пічок в домі, будуть встановлювати в будинку, щоб обігрітися. Тобто основне джерело – це все-таки пічне опалення? Пічне, так, так. А якщо зараз, наприклад, хтось ще не палить пічку, чи мають змогу люди готувати їжу, де вони, власне, готують? Готують на газових балонах, попідключали плити газові і готують кушать. Ви зазначаєте, що передадуть на паливні матеріали. Це, зокрема, що дрова збираєте закуповувати? Ну, більшість буде, так, да, іменно по дровам. Да. Буржуйки, кажете, будуть встановлювати в підвалах. Люди обстріли переживають в підвалах? Є такі безстрашні, що навіть не йдуть у підвал. Як, ну, буквально їду ось недавно по селу, там метрів 300 взриваються снаряди, а люди просто ходять, то на велосипедах їздять, то, ну, нашого селянина не перемогти. Або можу ще один приклад привести. Коли був сезон посадки картоплі, да, їду, бачу, в лісі піднімаються стовби, прильоти були, так? А люди все одно садять картоплю. Так що нас не перемогти. Оскільки село і люди мали і сади, і городи, садили щось в городину, власне, чи вдалося зібрати хоч якийсь врожай, аби дійсно себе забезпечити на зиму? Ну, якби ті, що залишилися, урожай зібрали. Ну, в основному йде допомога від громади, від волонтерів, від християнських організацій. Люди харчами забезпечені. Гуманітарну допомогу довозите, так? Довозимо, так. Теплі речі. Чи люди не потребують? Ну, в селі з цим проще. Чекаємо, може буде яка партія теплих речей, обов'язково довеземо до людей. А що, власне, з транспортом? Чи мають ті 108 людей, які лишаються? Який з транспорту, якщо треба виїхати до сусіднього населеного пункту або до Запоріжжя? Чи ви допомагаєте? З тих 108 людей, мабуть, транспорт має там чоловік 5. В основному це вони допомагають, якщо якісь є питання, проблеми, звертаються до мене. Тобто так виходимо. Готівка. Чи є змога знімати готівку, чи отримують соціальні виплати, пенсії, можливо, нарахування зарплати? Як з цим? Насчет зняття готівки, це ж знову ж таки допомагаємо ми. Хто їздить в Запоріжжя, пенсії, завтра буквально якраз черга мого села, буду вести пенсіонерам, в Укрпошті отримую і буду розвозити пенсії. Тобто ви безпосередньо вже можете тут так зняти, туди повезти, картки вам довіряють? Так воно, так воно і є, да. Картки, ліки, харчі, все робимо для людей. Власне, згадали за ліки. Що з медициною? З медициною, ну, сімейна медицина у нас в Запоріжжі. Ну, наші люди постійно на телефонному режимі з нашим сімейним врачом. Тобто, що вона приписує, люди потім просять чи мене, щоб я доставив, купив.
чи, можливо, в громаді є безкоштовні ці ліки. Смотря що. Але лікаря або фельдшера в селі немає? В селі немає десь, мабуть, на третій-четвертий місяці. Тобто... Є одна у нас людина з медосвітою, яка на сьогоднішній день там, до неї звертається, ну, там, по мілочам, ну, допомагає. Але якщо, наприклад, треба комусь в лікарню або якісь ліки, то може до вас звертатися, ви допомагаєте довести або привезти? Так, до мене звертаються, до тих людей, в яких є авто, теж вони не відмовляють і допомагають. Живуть дружно, допомагають один одному. З урахуванням того, які руйнації на сьогодні бачите, чи підрахували хоча б в середньому, яких збитків завдано? Ну, на сьогоднішній день це досить складне питання. І я думаю, будемо рахувати це все потім. Тому що кожного дня йдуть обстріли і кожного дня прибавляється розруха. Буквально там за останні 3-4 дня три будинки згоріло дотла. З урахуванням тієї ситуації, що дійсно так окупант руйнує село, як ви бачите ситуацію після перемоги України над Росією? Чи є що відновлювати, відбудовувати, чи, можливо, будете переселяти людей зовсім інші населені пункти? Я думаю, ми закотимо всі дружньо рукава, встане все село і відбудуємо, і заживемо ще краще, ніж жили до війни. На сьогодні які найголовніші проблеми лишаються в села і що плануєте вирішувати найближчим часом? Ну, самі головні проблеми – це світло, газ і вода без перебоїв. Ну, це дуже складне питання. Доки ми ворога не відгонимо, цього, на жаль, не буде. Ну, всі ми надіємося, віримо, що все буде добре. Пане Сергію, я вам дякую за розмову і віримо в Збройні Сили України. Віримо. Слава Україні! Героям слава. Слава нації. Смерть ворогам. Да. І слава ЗСУ. Слава ЗСУ. Да.